Доброго вечора. Ви дивитесь новини на UA Чернігів. У студії Дар'я Янушкевич. Сьогодні у випуску розкажемо про таке. Іван Фурсенко претендує на посаду першого заступника голови облдержадміністрації. Що відомо про кандидата? До 1 березня продовжили строк тримання під варту Ніні Попівці та Ігорю Гордієнку, яких підозрюють у вбивстві київського подружжя Ольги та Віталія Зубенків. Футбольна команда «Чернігова Юність-1» стала переможцями міжнародного турніру Андрія Ярмоленка. Іван Фурсенко претендує на посаду першого заступника голови облдержадміністрації. Інформацію UA Чернігів підтвердив голова ОДА Олександр Мисник і сам Іван Фурсенко. Ми з головою знайомі, тому я запропонував, я реформу децентралізації займаюся фактично з перших днів старту розвитком сільських територій вже більше 10 років. Давайте мене призначать, прийду всі погодження відповідності до чинного законодавства, тоді з задоволенням розповім, чим я буду займатися. Децентралізація 100% об'єднання громад, передача влади на місця. Нині його кандидатура проходить перевірку, передбачену законом про очищення влади. Від її результатів і залежить призначення Івана Фурсенка на цю посаду, сказав Олександр Мисник. Відповідно до його біографії на сайті Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, він закінчив Київський національний економічний університет імені Вадима Гетьмана та навчально-науковий центр Інститут аграрної економіки. Із 2013 року і дотепер Іван Фурсенко обіймає посаду радника міністра аграрної політики та продовольства України на громадських засадах. З січня 2014 року працює першим заступником виконавчого директора Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад. За даними електронної декларації, кандидата на посаду Іван Фурсенко володіє земельною ділянкою в 1000 квадратних метрів у селі Фурси Білоцерківського району Київської області і третиною квартири у Києві площею 76 квадратних метрів. Також у його власності автівка Hyundai Tucson 2008 року випуску. Він задекларував 160 тисяч гривень готівкою. Його дружина Олена задекларувала 30 тисяч євро та 25 тисяч доларів готівкою, а також 300 тисяч гривень зарплатні за основним місцем роботи та майже 1,5 мільйона гривень доходу від заняття підприємницькою діяльністю. У власності вона має автівку Audi A3 2016 року випуску, житловий будинок на 142 квадратних метри у Сухолісах Білоцерківського району та дві земельні ділянки загальною площею більше 1800 квадратних метрів у Софіївській Борщагівці. До 1 березня продовжили строк тримання під варту Ніні Попівці та Ігорю Гордієнку, яких підозрюють у вбивстві київського подружжя Ольги та Віталія Зубенків у червні минулого року. Підозрювана Ніна Попівка для себе просила змінити запобіжний захід на цілодобовий домашній арешт. Дуже цікаво, куди ми тікали? Де? Добре, що я тікала, що буду тікати, тільки на голову. Спиляти своїми дзвінками. Потерпіли, по-моєму, суду сказали, що ми нікуди нікого не, я не давила. Колегія суддів Деснянського районного суду Чернігова вирішила залишити обох підсудних під вартою. Нагадаємо, подружжя Зубенків з Києва зникло у червні 2017 року. Їхні тіла знайшли закопаними тут, на покинутій фермі в селі Шаповалівка Борзнянського району. Того ж дня у власному помешканні затримали місцеву жительку Ніну Попівку, а наступного – на базі відпочинку в Черкаській області її співмешканця Ігоря Гордієнка. Обидва називали себе цілителями. За версією слідства, Ольга і Віталій звернулися до знахарів за допомогою, бо не могли мати дітей. Під час одного із сеансів подружжя Зубенків убили. Наступне засідання у справі відбудеться 10 січня. На ньому слухатимуть покази свідка. Вчора вночі поліція затримала чернігівця, який погрожував правоохоронцям застосувати зброю. За словами речника Нацполіції області Сергія Бриля, вночі 2 січня до поліції надійшла інформація про сімейну сварку у будинку на вулиці Зеленій, 10. Хазяїн квартири перебував у стані алкогольного сп'яніння. На цьому відео патрульної поліції в області ви бачите, як все відбувалось. Чоловік тримає карабін, пересмикує затвор та націлює зброю на поліцейських, які стоять в коридорі. Ну, що робимо далі? Що робимо далі? Господи,
Возьміть оружие. Поднимаем дальше. Оружие пускай. Оружие пускай. Я боюсь. Кров. Оружие пускай. Посвідчення пред'явили свої. Оружие, пожалуйста. Оружие пускай. Людина погрожувала застосувати карабін, коли прибули поліцейські на місце виклику. Пересмикнула затвор і націлилась на правоохоронців. Згідно закону, правоохоронці мали право застосовувати також свою вогнепальну зброю, але дотримуючись всіх заходів безпеки, вони відібрали у цієї людини цю вогнепальну зброю і викликали в подальшу слідчо-оперативну групу. Чоловіка затримали, зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового утримання. В нього вилучили карабін та ще 4 одиниці вогнепальної зброї. Уся зареєстрована. Управитель будинку, в якому це сталося, Олександр Проскурничий, так розповідає про затриманого. Что я могу сказать? Ну, вижу, постоянно приезжает, уходит на работу, с работы. Тихий, спокойный человек. Ни с кем тут в доме он не конфликтует, с соседями тихо, спокойно. Никогда за ним ничего замечено не было. Поліція відкрила кримінальне провадження за статтею «Погроза або насильство щодо працівника правоохоронних органів». Максимальна санкція статті передбачає 3 роки ув'язнення. Щоденні 3-годинні тренування у залі, падіння на мати і підйоми на 4,5-метровий пілон. Так проходять заняття чернівських школярок Маргарити Глухової та Яни Самусенко. Дівчата – чемпіонки світу зі спорту на пілоні. Вони привезли до Чернігова золоті медалі у грудні минулого року. Обидві раніше займалися художньою гімнастикою. Маргарита продовжує і зараз, Яна покинула гімнастику. Як проходять тренування чемпіонок світу, бачила знімальна група UA Чернігів. Шпагати, вправи на гнучкість та акробатичні трюки. Так проходить розминка дівчат під керівництвом тренера. Ми отрабатываем ежедневно до каждого нюанса. Очень важны ракурсы, в которых работают девочки. Очень важна уверенность, очень важна подача. Потому что помимо спортивных навыков, очень важны и навыки харизматичности, да, артистизм. 9-річна Маргарита Глухова полспортом займається 1,5 роки. З 3 років паралельно займається гімнастикою. Сьогодні була з 10-2 тренування. Я вийшла з половини тренування і прийшла на баланс. У мене є улюблений елемент – це сателіт. Він у мене раніше не вийшовся, я з нього падала, пригала, дуже больно було в зуби і в щоку, але зараз у мене дуже добре виходить. У грудні Маргарита стала чемпіонкою світу зі спорту на пілоні серед дівчат віком до 9 років. Всесвітні змагання проходили в грудні у місті Новара, Італія. Для дівчини це перші світові змагання. Зараз вона мріє навчитися робити російський шпагат, вільний час проводить з родиною. Я дуже хвилювалася, там було дуже багато різних дівчинок, там же були дівчинки з України. Ну, мені зовсім дуже чемпіонат подобався. Были и падения, были и травмы, но это все часть спорта, да? Потому что это часть, да, обучения, это часть. Самое главное – уметь не только падать, уметь вставать после падения. Да? И Марго из тех девочек, которая падая, умеет вставать. И доказать, что она сможет, она сделает и победит. И она это доказала на чемпионате мира. У віковій категорії від 10 років золото з чемпіонату світу привезла до Чернігова Яна Самусенко. Дівчина полспортом займається 9 місяців. Раніше займалася художньою гімнастикою. Згодом її покинула. Мне очень было сложно, потому что уже была растянутая, оставалось только силы чуть-чуть. Проходили очень сложно, было сложно на высоту залезть, страшно было чуть-чуть. Мой любимый элемент – это русский шпагат. Раньше не получалось многие элементы, например, скорпион, сателлит, флажок, икс не получался. She rocked to the east, she rocked to the west, but she's the girl that I love.
здесь этот спорт соединяет в себе и навыки спортивной гимнастики, художественной гимнастики, акробатики. И учитывая, что мы работаем на большой высоте, да, здесь нужно тренировать также устойчивость к высоте. Да. Поэтому Яна смогла соединить в себе все эти качества и очень быстро догнать девочек, которые даже начали заниматься ранее, чем Яночка. Зараз дівчата готуються до відбіркового етапу чемпіонату світу, який відбудеться в травні у Києві. Дар'я Янушкевич, Євгеній Довбня. Новини на ЮА Чернігів. Футбольна команда з Чернігова «Юність-1» стала переможцями міжнародного турніру Андрія Ярмоленка. Друге місце посіла команда з Ніжина. Третіми стали футболісти команди «Юність-2». У дводенному футбольному турнірі змагалися 7 команд хлопців та 1 дівчат. Як пройшли вирішальні ігри, дивіться далі у сюжеті. 8 команд участвують в этом году. Приїхала команда з Гомеля, Ніжина, Київський Арсенал, Черниговская Десна и 3 команды юности, в том числе команда девочек. Андрей вчера звонил, позавчера, то есть он интересуется, как подготовка была к турниру, кто приедет. Он не приедет, а приедет он летом, будет у нас турнир этих же годов, уже на стадионе, на новом стадионе на юности. Зараз перше змагання в цьому році, ми приїхали, воно так швидко пролетіло, ми 2 числа, да, там, сьогодні 3. Перша гра, ми приїхали тільки з машини, приїхали перша гра, потім зразу друга гра проти дівчат. І наші хлопці дуже розгубилися проти дівчат грати 2006 року народження. Вони ніколи не грали, вони так розгубилися, вони такі були... Ну, вічливі, як це на Україні, да? Вічливі. Вони боялися забрати у них м'яча. З мальчиками чуть тяжелі, тому що вони швидше думають, швидше приймають рішення, швидше грають. Тому ми стараємося як можна більше грати з мальчиками, щоб з дівчатками нам було легше. А хлопчики з нашої команди там юності також, вони нас підтримують. Ну, мені дуже подобається, навіть зараз ми програли, але все одно. Взагалі налаштовуюсь на гру із підтримки тренера. Коли підтримка тренера, це ти намагаєшся зробити ще щось більше і намагаєшся підтримати команду. Немає значення, це чоловік чи жінка. Спорт – це є спорт. И в нем может заниматься и женщина, и человек. Я узнал о соревнованиях еще во время военного положения, поэтому часть детей у меня просто родители не разрешили. Положение снято, но уже было поздно. Это мини-площадка, здесь своя специфика, своеобразная техника. Здесь совсем другие цели, задачи, не спортивные. Здесь умение жить в другой стране, умение коммуницировать между собой, умение находить друзей. Це всі новини четверга. Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора.